Рятують постраждалих від удару струмом, але за сценарієм. На навчальному полігоні Одесаобленерго проходять перші змагання серед бригад розподільчих мереж з різних регіонів України. За якими критеріями оцінюють професійну майстерність електромонтерів, знає Денішевський. Принимаю. Майстри Київського обленерго рятують свого колегу після ураження струмом прямо на опорі. На щастя, все відбувається за сценарієм і з манекеном. А от всі інші дії відповідають реальним. Лінію навмисно коротять, перевіряють відсутність напруги і завдяки так званим кігтям монтер підіймається на опору і знімає постраждалого. Все це роблять за 4 хвилини. Це потрібно відробляти, тому що це може статися, скажімо, будь-який час. То потрібно до цього бути готовим. Також майстри відпрацьовують ліквідацію технічних аварій, заміняють ізолятори на електроопорах і ремонтують трансформаторні підстанції. Повноцінний ремонт останньої займає 1,5 години. Етап складається тут із організаційно-технічних заходів, що зазначить, це було правильно і безпечно вивести дану КТП в ремонт, відповідно допустити до виконання робіт бригаду і виконати безпечно дану роботу. Причини несправності трансформатора можуть бути різні. Це і пересихання ізолятора, і навіть підвищення напруги у мережі після грози. Але незалежно від причини, все треба налагодити якомога швидше. Як у житті, так і на змаганнях. Час та якість роботи – основний критерій оцінювання. Всі відпрацювання проходять на навчальному полігоні Одесаобленерго. У професійній майстерності тут змагаються представники з 5 регіонів України. Такі змагання Одеса приймає перша. Соревнования затрагивают непосредственно процессы, которые мы используем каждодневно. То есть это работа на воздушных линиях, работа на трансформаторных подстанциях, работа по устранению аварийных ситуаций, такие как обрыв провода. Змагання допомагають не тільки працівникам обленерго, адже у випадку аварії в електромережі без світла залишаються всі. І в таких ситуаціях саме спритність майстрів вирішує швидкість поновлення електроенергії саме в наших домівках. Денішевський, Олексій Філіпов, 7 канал.